Час новин на каналі ТТБ. У студії працює Марія Котенко. Про головні події дня дивіться далі. В області завершують збирати ранні зернові культури. Намолотили 1 013 000 тонн збіжжя. Інспекторів праці західного регіону навчають організовувати роботу за міжнародними стандартами. Четверо вихованців пауерліфтерки Лілії Проць на Кубку Європи, який приймала Росія, здобули 3 золоті та срібну медалі. Міністерство соціальної політики працює над низкою ініціатив, мета яких – полегшити повернення на ринок праці молодих матерів, які виходять з відпустки по догляду за дитиною до 3 років. Жінка, яка вийшла з відпустки по догляду за дитиною і протягом 6 місяців за допомогою служби зайнятості не змогла знайти роботу, отримає право на пільгове працевлаштування. При цьому роботодавець, який працевлаштував таку жінку, матиме право на отримання дотації у розмірі 1 мінімальної зарплати на місяць протягом року, що на сьогодні становить 13 764 гривні на рік, кажуть у міністерстві. Також жінка, яка перебувала у відпустці по догляду за дитиною, матиме право на отримання ваучера на професійну підготовку, перепідготовку або підвищення кваліфікації на суму 11 600 гривень. Нагадаю, що з 1 липня набрали чинності зміни до пенсійного законодавства, відповідно до яких відпустка по вагітності та пологах майже 4 місяці зараховується до страхового стажу жінок. Українські спортсмени знову довели, що вони одні з найкращих. З всесвітніх ігор, що проходили у колумбійському місті Калі, наша збірна привезла 28 медалей. Міністр молоді та спорту України Равіль Сафіулінін вручив найкращим спортсменам звання заслужених майстрів спорту. На нагородженні були і наші журналісти. Українська збірна посіла 6-те місце на 9-тих всесвітніх іграх. З Колумбії, де проходили змагання, наші спортсмени привезли 28 медалей. Україну представляли 86 учасників. Найкращі отримали звання заслужених майстрів спорту України. Всі наші очікування оправдалися, я вважаю, в повній мірі. 9 золотих, 10 серебряних і 9 бронзових медалей. Вот столько принесли в копилку нашей сборной наши спортсмены, не только сидящие здесь в президиуме. Іван Нестенко займається джиу-джитсу вже 15 років. На 9-тих всесвітніх іграх він став чемпіоном. Пишається, сьогодні отримав звання заслуженого майстра спорту. Свої 15-річні старання називає немарними, а виступ на іграх – успішним. Вийшло таким образом, що я повністю понял тактику спортсмена, который готовился специально против меня к этому поединку. И я поменял свою тактику, сделал для них сюрприз с их тренером. Начал работать вообще в другой вообще стойке. І одержав хорошу, таку уверену победу. Готуючись до змагань, спортсмени не шкодують ні часу, ні сил на тренування. Навіть абсолютні чемпіони світу не дозволяють собі розслабитися. В жінських парах до нас в Україні не було такого. Тобто ми перша жінська пара, яка виграла 2 чемпіонати світу і виступили на 2 всемирних іграх. Тому що акробатика – доволі специфічний вид спорту. Там це робота з партнером, один поменше, другий побольше. І верхней очень тяжело держать вес, потому что она должна быть всегда легкой, маленькой. И вот, например, мы сейчас соревновались, наши соперники, им было лет по 14-15, а это большая разница, а вот Насте уже будет 19. Окрім звання майстрів спорту, українці отримали преміальні, які в цьому році збільшилися. 30 тисяч доларів за золото, 20 за срібло, а бронзу оцінили у 15 тисяч доларів. 10-ті всесвітні ігри відбудуться в 2017 році у Вроцлаві. –
В області завершують збирати ранні зернові культури. Намолотили 1 013 000 тонн збіжжя. Та це лише середина жнив, кажуть аграрії. Попереду збір пізніх зернових культур. Чи будемо цьогоріч з багатим урожаєм, дізнавалася наша знімальна група. Тернопільським аграріям залишилося змолотити ранні зернові, які були посіяні в області, на 10% площ. Це ще 2 дні роботи на полі і 70-80 тисяч тонн зерна до врожаю. Попри те, вже є перша перемога. Станом на 10 серпня намолотили вже 1 013 000 тонн ранніх зернових. Якщо чесно сказати, при складних погодних умовах цьогорічної весни я не дуже аж так надіявся, що ми все-таки будемо мати ранніх зернових 1 000 000 тонн. Але завдяки високим технологіям, завдяки тому, що наші аграрії вже навчилися дуже серйозно працювати із зерновими культурами. Цими днями область на 6-му місці в Україні за врожайністю ранніх зернових. За це аграрії краю одержали подяку міністра. Цього року урожайність ранніх зернових висока – 37,1 центнера з гектара. Найкращі показники у Теребовлянському районі – 70 центнерів з гектара. Господарство «Колос-2» Некеруй Степан так само досяг урожайності 67 центнерів з гектара. Потужно попрацювали в Борщівському районі. Це корпорація «Колос», це корпорація товариства «Золота Нива», майже 47 центнерів з гектара. Так само ГАЦ Петро Іванович, 46 центнерів з гектара на круг отримав. Так само у Усятинському районі Пилипів Микола Іванович, 59,8, майже 60 центнерів з гектара, 55 центнерів з гектара. Торік урожай складав 2 мільйона 165 тисяч тонн. Цього року рубіж у 2 мільйона також подолаємо, каже Андрій Хома. Адже жнива лише на екваторі. У вересні молотитимуть пізні зернові культури – кукурудзу і гречку. Коли цей клин кукурудзи і гречки колись становив у нас в області 10%, 15%, то тепер, по суті, це зараз половина збирання зернових культур. Половина збирання, тому що ми посіяли в цьому році кукурудзи 160 тисяч гектарів. І я думаю, що ми будемо мати ще більше 1 000 000 тонн зерна кукурудзи. Гречки посіяли на 14 тисячах гектарів. Цього вистачає для потреб області. Значну частину круп продадуть за межі краю. Інспекторів праці Західного регіону навчають організовувати роботу за міжнародними стандартами. Семінар триватиме 12-13 серпня. Участь беруть молоді фахівці Державної інспекції праці Тернопільської, Хмельницької, Рівненської, Львівської областей та спеціалісти Міжнародної організації праці. Завдання семінару – вивчити основні проблеми праці та знайти шляхи їх вирішення. Є кілька питань – зарплати в конвертах, заборгованість виплат, безпечні умови праці. Як подолати їх, вирішують державні інспектори праці разом із колегами з-за кордону. Кілька зараз таких самих глобальних проблем. По-перше, це нелегальна зайнятість. Ви знаєте, що зараз дуже розповсюджене це явище, коли використовують без оформлення трудових відносин, коли людина залишається незастрахованою, інколи взагалі без виплати коштів, працюють у важких шкідливих умовах, не маючи за це жодних компенсацій, передбачених законом. Інша проблема – це виплата заробітної плати в конвертах. Коли роботодавець платить працівнику мінімальну заробітну плату, а все інше доплачує у конверті. Така ситуація, на жаль, у нас також має місце. І третя проблема, вона не менш важлива, це заборгованості з виплати заробітної плати. На сьогодні це є 3 пріоритетних напрямки. І четвертий, який не стосується контролю, це проведення роз'яснювальної роботи. Державні інспектори вивчатимуть законодавство про працю в Україні та в сусідніх державах. Розглядатимуть питання роботи жінок, дітей та осіб з обмеженими можливостями. Основна мета була саме зібрати тут тих людей, які нещодавно приєдналися до інспекції праці, передати міжнародний досвід, дати вам можливість поспілкуватися, обговорити всі ваші поточні питання, всі вашу практику, обмінятися досвідом. Для цього в нас є і міжнародний посібник. Державні інспектори праці зауважують – захистить правова обізнаність.
Днями тимчасово виконуючий обов'язки начальника Тернопільського управління внутрішніх справ Валерій Гіль побував на виїзних прийомах громадян у Чортківському, Гусятинському, Монастирицькому та Бучицькому районах. Відеосюжет сектору зв'язків з громадськістю у МВС України в Тернопільській області. Полковник міліції провів зустрічі з керівниками районних, міських та селищної влади, а найголовніше – поспілкувався з жителями районів. У місті Бучачі полковник міліції мав зустріч з працівниками акціонерного товариства «Бучач-Агрохлібпром». Саме ця компанія, використовуючи новітні технології, нині займає одне із провідних місць серед виробників насіння зернових. Директор підприємства Іван Карачко продемонстрував матеріально-технічну базу насіннєвої станції. Розповів про багатогранні напрямки діяльності, співпрацю колективу з науковими установами не тільки в Україні, а й за кордоном. Керівник обласної міліції, знайомлячись із роботою цехів, одразу цікавився думкою працівників про роботу місцевих правоохоронців. Наскільки люди довіряють місцевим міліціонерам, чи вчасно і дієво реагують на звернення громадян. Відтак полковник міліції поділився думками щодо сьогоднішніх тенденцій у роботі правоохоронців. На виїзному прийомі громадян жителі Бучацького району вели мову про різне. Обговорювалися проблеми, до яких міліція має опосередковане відношення. Для прикладу, сільський голова із Заривинців зачепив проблему передачі у власність жителям села понад 30 гектарів земель, які належать цукровому заводу. Керівник обласної міліції пообіцяв посприяти у вирішенні даної проблеми. Майже десяток торговців овочами та фруктами з місцевого ринку прийшли на прийом, аби висловити своє обурення, що їх намагаються вижити з торгових яток, запропонувавши незручні для торгівлі місця. Люди неодноразово зверталися з цього приводу до міської влади, але порозуміння не знайшли. Кажуть, чиновники лобіюють інтереси окремих підприємців. Керівник обласної міліції пообіцяв вивчити ситуацію та скерувати відповідного листа від управління на розгляд міської влади. Перший заступник міського голови Бучача Петро Гриньків повів мову про реалізацію у райцентрі програми «Безпечне місто». Встановлення камер відеоспостереження допоможе оперативно розкривати злочини і правопорушення, вчасно реагувати та виїжджати на місце події. Жителі району говорили з керівниками міліції і про інші проблеми, зокрема про торгівлю алкоголем у нічний час, про сімейне насильство, про неправомірні дії співробітників міліції. Усі питання важливі, і жодне без відповіді не залишилося. У Бучачі 40-річна жителька загинула, а її вагітну доньку з важкими травмами доправили до лікарні. Водій москвича, який наїхав на пішоходів, перебував у стані алкогольного сп'яніння. Увечері матір з донькою разом вийшли із продуктового магазину. Жінки йшли тротуаром, не очікуючи біди. 33-річний водій, посварившись вдома з дружиною, вирішив покататися на автомобілі вулицями райцентру. Неподалік цукрового заводу, на вулиці Галицькій, житель райцентру не впорався з керуванням легківки та виїхав на тротуарну доріжку. Така легковажність стала фатальною для старшої жінки, яка померла у кареті швидкої допомоги. 17-річна вагітна донька теж потерпіла від наїзду автомобіля. Вагітна жінка отримала черепно-мозкову травму. Медики забрали її у реанімаційне відділення Центральної районної лікарні, а згодом доправили до обласного медичного закладу. Обставини дорожньо-транспортної пригоди встановлюють слідчі. Працівники міліції затримали водія. Автомобіль винуватця події перебуває під арештом. Стосовно водія розпочали кримінальне провадження. Хід розслідування перебуває на контролі керівництва обласного управління міліції. В місті Бучач водій автомобіля АЗЛК, рухаючись вулицею міста Бучача, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, після чого з'їхав на обочину та допустив наїзд на пішоходів. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди один пішохід загинув та ще одна жінка з тілесними ушкодженнями доставлена в ЦРЛ міста Бучача. Четверо вихованців пауерліфтерки Лілії Проць на Кубку Європи, який приймала Росія, здобули 3 золоті та срібну медалі. Нагороди найвищого ґатунку завоювали Арсен Петрусяк, вагова категорія 56 кілограм, Назар Загринчук, вагова категорія 67,5 кілограм, Олег Олійник, вагова категорія 75 кілограм. Юрій Євстратов має срібло. Всього змагалося понад 600 силовиків. До змагань команда готувалася понад 2 місяці. Тренувалися 3 рази на тиждень, мали спеціальне меню, активно відпочивали. Дорога до місця змагань, а це Курськ, зайняла понад 3 доби, що позначилося на формі спортсменів. На жаль, нині актуальним залишається те, що виступати легше, аніж брати участь у спортивних стартах.
З житлом було теж дуже багато проблем, тому що ми замовляли на одне, а ми пізніше приїжджаємо, люди не хочуть втрачати. І так само вночі ми приїхали. Ну, багато така поїздка була дуже важка. І жарко все-таки, і по Україні, а там ще більше жарко. 4 учасники і всі з нагородами, серед яких 3 золотих медалі, звісно, успіх. Однак результат міг бути ще кращий. Завадив психологічний фактор. Недооцінив сили суперника Юрій Євстратов. Відтак із 3-м підйомом наш спортсмен не впорався. Трохи переоцінив свої сили. Наступний раз буде обачнішим. Щоб правильно розцінити сили, щоб не програти, що потрібно? Потрібно постійно займатися і жодного разу не пропускати. То, що один раз – це вже велика прогалина. Вже ні. Інші вихованці Лілії Проць максимально впоралися із завданням. Кажуть, конкурувати було нелегко. Готувалися від останніх змагань. У нас були чемпіонати України. Після чемпіонату України готувалися 3 рази в тиждень. 2 рази в тиждень жим у нас був лежачий. Один раз в тиждень там якісь інші вправи. Саме більше підтримка має від тренера залежить, коли він тебе настроє. Також, коли от позаду хлопці, які з тобою тренуються, також коли тебе підтримують, підкажуть щось там, чуть підправлять, там виведуть тебе. Ну, також музика для мене багато що грає. Перед виступом я завжди беру свою МП-3-шку, наушники, сижу просто, не слухаю. А от коли вже виходжу, тоді мене настроїть команда. Наступні випробування у силовиків будуть на початку жовтня, чемпіонат України, де спортсмени змагатимуться за звання майстра. У Тернополі відбулися змагання з вуличного силового багатоборства «Воркаут». Показували свої вміння усі охочі жителі області. Хто став найсильнішим воркаутером Тернопільщини – далі у сюжеті. Воркаут – видовищний та травмонебезпечний. Цей вид спорту доволі популярний серед молоді всього світу. Така визнаність легко пояснюється красою виконання та доволі високими фізичними навантаженнями. Змагання у Тернополі проходили у 3 видах вправ – сила, техніка і джимбар, зазначають організатори. На даний момент це найдоступніший вид спорту. Турніки безплатні. В залу, щоб піти, потрібно заплатити як мінімум 150 гривень. На турніки можна прийти абсолютно безкоштовно і тут почати займатися спортом. Ми почали це організовувати, тому що, ну, чесно кажучи, вже набридло бачити людей з пивом на вулиці, краще залучати молодь до спорту. Тому ми це і проводимо. Співорганізатор змагань Іван Твердун займається цим видом спорту уже 2 роки. Каже, головною метою було об'єднати молодь області навколо вуличного воркауту. Перевірити свої можливості, поділитися досвідом і долучити більше молоді до здорового способу життя. Адже сьогодні спорт є тією силою, яка може дати хороший поштовх до особистого розвитку. Майбутнє має бути пов'язане зі спортом, переконаний хлопець. Цього року хочемо розвинути по різних школах більше, показати, що це таке, щоб діти займалися. І студентам хочемо розказати і показати, що це таке, і їх залучити. Ми хочемо, можна потім в подальшому будуть якісь секції, це щось вже в подальшому. А зараз, на даний момент, поки що всі займаємося на площадках. Люди саме організовуються, просто дзвонять, обдзвонюються, і є команда, збирається по двоє, по четверо, бо самому тяжко займатися, самому ти не маєш такої мотивації, як з друзями. І є ще багато дуже треків різних, про спорт почали робити, дуже цікаво. Всього у змаганнях взяло участь майже 30 спортсменів. Переможців виявилось 3. Перше місце у Ярослава Ракочого, 2 у Івана Фенчика і 3 у Святослава Ракочого. Зараз літо, замість того, щоб в недільний день хтось прохолоджувався десь з пивом чи йшов на шашлики, ми закликаємо, щоб люди приходили сюди до нас, оздоровлювалися, підтримували свою форму, спілкувалися та здорово проводили час. Серпневий зорепад – найпотужніший метеоритний потік року Персеїда. Досягне максимуму 12 серпня з 21:15 до 23:45 за київським часом. У цей час на небі з'являтиметься до 100 метеорів на годину. Метеори, які можна побачити у небі, це невеликі частки міжпланетної речовини розмірами від піщинок до горошин. Вони входять у земну атмосферу на швидкості близько 20 км на секунду і практично миттєво згорають, залишаючи в небі красивий яскравий слід. На цьому я прощаюся з вами. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.